дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. Сьогодні вранці собака вкусив 15-річного хлопця. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Сьогодні в Миколаєві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконком Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Тож про ці та інші події більш докладно. 34 адвокати захищають українських моряків, захоплених Росією в районі Керченської протоки. По одному захиснику на кожного військовополоненого, а також додаткова група адвокатів. Про це розповів голова адвокатської групи Микола Полозов. Щоправда, каже, не всі адвокати встигли побачити своїх підзахисних. На тепер тривають слідчі дії щодо моряків. До нового року за графіком слідчих дій всі адвокати побачаться зі своїми підзахисними, дізнаються їхню позицію. Але в мене немає жодних сумнівів, що як і ті восьмеро моряків, які вже сказали під протокол, що вони військовополонені, так і інші зроблять такі ж заяви. Бо ніким іншим, крім військовополонених, на сьогодні вони в Росії не є. Нагадаємо, 25 листопада Росія вдалась до агресивних дій по відношенню до України у нейтральних водах військової сусідньої держави стріляли по українських кораблях, коли ті виходили з Керченської протоки. Два судна були захоплені, ще одне заблоковано. І сьогодні вранці собака вкусив 15-річного хлопця. Собака вкусила 15-річного Кирила біля 34-ї школи о 8:30 ранку, коли хлопець вів молодшу сестру до дитячого садочка. Кирил Ткаченко розповідає, як все було. Я йшов відводити сестру в садок і проходив повз своєї школи. І прямо біля школи вискакує собака і хоче сестру вкусити. Я розвернув, щоб її не вкусила, і вона мене за ногу схватила. Я її відразу відкидаю, і вона починає тікати. Нога починає сильно боліти. Відвожу сестру в садок, повертаюся додому, знімаю штанину і там бачу, що нога покусана. Детальніше про це розповімо вже у наступному випуску новин. І сьогодні в Миколаєві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконком Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Ринок на Третій Слобідській – одне з місць, затверджених міською владою для продажу ялинок. 17-річний Сергій Коломієцев торгує збірними з гілочок ялинками. Каже, для них чіпи не потрібні. Розповів, як правильно обирати ялинку. Це залежить від покупної способності нашого населення, тому що не у всіх людей є можливість купити здорову, гарну ялинку. Ну, також я рекомендую вибирати ялинки. Не ті, що без чіпів, якщо вони натуральні, цілісні, а вибирати ялинки лише з чіпами, тому що це ви віддаєте свої гроші в державу, а не в карман якомусь бізнесмену. Якщо ялинки ось в'язані, як ось ви можете побачити, то такі ялинки можете роздивитися. Головне вибирати, щоб ялинка не розсипалася і щоб була не жовта, а гарна і струнка. Наразі сюжет готується до випуску, тож зустрінемось о 19:00. Не пропустіть.